У Тернополі організували турнір з міні-футболу, щоб зібрати гроші на автомобіль для військових. У змаганнях взяли участь 8 команд з Тернополя та Івано-Франківська. Робимо добрі справи, волонтеримо, скидаємо кошти на наші Збройні Сили. Другий момент – те, що Тарас Юрик є моїм хорошим другом. І якби це для мене така подвійна місія сьогодні – і зіграти футбол, допомогти хлопцям, і з другої сторони допомогти зібрати кошти. Представники громадської організації «Футбольний клуб Тернопіль АТО» вирішили не чекати завершення збору коштів, а подарували військовим авто вартістю 5 тисяч доларів, розповів голова організації Микола Дерецький. За його словами, з початку повномасштабної війни вони відправили на фронт 30 машин. Оскільки задачею цього турніру є зібрати побільше коштів для потреб ЗСУ, так сталося, що буквально 4-5 днів тому назад я пригнав черговий автомобіль для потреб ЗСУ. І він мав своє призначення на фронт, але в силу того, що той підрозділ, на який цей автомобіль призначався, вийшов зараз якраз, ну так по-простому скажемо, на відпочинок на 4 дні, то мені якраз є можливість цей автомобіль передати згідно сьогоднішньої задумки, на яку збираються кошти на цей автомобіль, і бігом зараз прийняти міри для того, щоб до кінця наступного тижня знайти і купити, і доставити в Тернопіль наступний автомобіль для тих людей, на яких було якби попередньо заплановано. Благодійні турніри з міні-футболу відбулися у декількох містах – Івано-Франківську, Києві та Львові. У Тернополі такі змагання провели вперше, розповів організатор благодійних турнірів з міні-футболу в Україні Михайло Донгалевський. Тернопільщина також гостинно приєдналася до сьогоднішнього благодійного турніру. Кошти, які ми збираємо на ці турніри, вони спрямовані на медикаменти, продукти харчування. Ціль була в Тернополі визначена зібрати кошти на автомобіль, який ми хочемо передати на передову для наших військових, військових з Тернопільщини. Турнір у Тернополі організувала Асоціація футболу Тернопільщини. Українська асоціація футболу займається також підтримкою військових, і на Сході вони більше працюють, допомагають на Сході. Але в нас є, що з наших областей, зокрема з нашої області, на Сході країни захищає державу Юрик Тарас, голова Асоціації футболу Тернопільщини. Є потреба в допомозі хлопцям в автомобілі, бо і зима йде, і треба переміщатися. За словами Михайла Донгалевського, під час турніру зібрали 61,5 тисячу гривень на ще один автомобіль для військових з Тернопільщини. До збору долучалися вболівальники. Радий тому, що цей турнір проводиться, що можна подивитися. Можна подивитися в тому числі на волонтерів, на наших хлопців, які люблять футбол, які живуть футболом. І незважаючи на той час, повторюсь, зробили цей турнір. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.